Одеська облрада просить в уряду передати місцевій владі повноваження, аби відновити пасажирські перевезення. Йдеться про відновлення транспорту приміського автобусного сполучення поблизу Одеси в радіусі до 50 кілометрів, а також таких міст, як Ізмаїл, Білгород-Дністровський, Чорноморськ та Южне. Звичайно, за умови поліпшення епідеміологічної ситуації з захворюваністю на COVID-19. Разом з тим, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко кілька днів тому заявляв, що відновлення пасажирських перевезень, особливо міжміських, зведе весь ефект на нівець від карантинних обмежень.